Наступна партія замовлень від клієнтів – це УШМ КШМ, кутова шліфмашина від Stanley. Ось така от оригінал продукція. Біти. Різних просто типів одна людина замовила. Після того, як ударний шурупокрут йому сподобався, він захотів також цієї продукції сірої різні розходники. Це по дереву, по металу, по бетону. Сверла, ось такі от, і девольтовські, екстрімовські PH2 біти. Все це можна переглянути на сайті esco.ua, ознайомитися з цією продукцією, написати нам на Viber ті позиції, які вам сподобалися, і ми обов'язково вам зробимо суперкруту знижку від роздрібної ціни. І цей товар можна буде забрати самовивозом в місті Києві або відправити новою поштою на logman.com.ua.